Пані Наталя мешкає у мікрорайоні Дубове. Днями до неї завітали представники віконної фірми і переконували скористатися їхніми послугами. Замінити старі дерев'яні рами на нові пластикові. Жінку насторожило, що агенти плавали у деяких питаннях. Я спитала, що за завод, яка його назва, де він розташований, і відповіді також такої я не отримала. Вони з цієї, скажімо так, з'їхали з цього питання, але сказали, що працюють вони за державною програмою енергозбереження. Я про цю програму чула і чула від своїх знайомих, що вони отримують якісь жовті папірці, також державна програма енергозбереження. І що цьому заводу, назву якого вони не сказали, держава відшкодовує відсоток певний за цією програмою. Запитала, яка ж сума цих вікон, чи безкоштовно взагалі, можливо, вони встановлюють, чи якась там сума потрібна. Сказали, ну чітку суму також не назвали, але сказали, що це буде на 25% дешевше, аніж би ми замовляли вікна в якійсь другій приватній конторі. Ну, я це все послухала, я їм сказала, що добре, я подумаю, на тому ми розійшлися. Але знаю, що вони дуже часто ходять от по квартирах, і особливо вони звертають увагу на пенсіонерів. Неодноразово я цю картину сама бачила, що вони пропонують пенсіонерам. Пенсіонери, наскільки я знаю, на таке зразу погодуються. Із контактами фірми, які нам залишила пані Наталя, йдемо до офісу. У навпівпорожньому приміщенні лише 3 столи із ноутбуками. На стінах кілька сертифікатів на ім'я директора, якого, до речі, на робочому місці ми не застали. А от 3 працівників за відсутності керманича не змогли на наше прохання показати документи, що підтверджують участь фірми у державній програмі з енергозбереження. А є у вас якась угода? Ну, це все наше управляюче, давайте вам. Всі документи нашого управляючого я вам просто не можу дати, бо я навіть не знаю, де вони. Словом, почути відповіді на свої запитання нам теж не вдалося. За роз'ясненнями йдемо до управління житлово-комунального господарства Хмельницького. Саме ця структура відповідальна за виконання державних програм з теплоощадності. Головний комунальник переконує, жодної угоди співпраці з підрядними фірмами про надання послуг населенню з енергозбереження немає. ЖКГ працює напряму із громадянами, чи то із головами ОСББ або банками, в залежності від вибору програми. Хто там що пропонує, на сьогоднішній день нам невідомо. Нами, управлінням ЖКГ, підписується угода, в повноваження наші входять, це співфінансування, тобто 50 на 50, а друга програма повернення відсотків – це люди безпосередньо напряму підписують угоду з банками. Програми діють близько місяця, однак ще жодної заявки поки що не надходило. Власне, немає і жодної заяви від мешканців Хмельницького, де йшлося про віконних шахраїв, повідомляють у міліції. Утім, пильність все ж не варто втрачати, застерігають комунальники. Юлія Стафурова, Михайло Габрух для інформаційного випуску.